Першими здають на жовті пояси найменші вихованці двох клубів міста. 10 теквондистів виконують комплекси вправ, що складається з основних атакуючих та захисних дій. Теквондо дає сміливість, знання. І там я знайшла багато друзів. Наступний рівень майстерності – це зелені пояси. Щоб здати на сині пояси, потрібно вміти розбивати дерев'яні дошки товщиною 2,5 см руками та ногами. Ми виконували різні удари в прыжках. Потім ми розбивали різні предмети, такі як дерев'яні дошки. Це було не дуже складно для мене. Так на червоний пояс здала Альона Ділістянова. Я приймала участь у змаганнях чемпіонату України. Я зайняла 3-е місце у формальних вправах. Звичайно, атестація була складна, але я вважаю, що все ж таки змагання складніше. І атестація мене мотивує роботи ще краще. Останнім здає на чорний пояс вихованець спортклубу «Корсар» Владислав Тараненко. Спортсмену потрібно витримати 12 хвилин поєдинків з 6 суперниками без перерви. Ось так розбити дошку ногою на висоті 2,5 метрів і нанести удар у стрибку через 9 теквондистів. Це досягається за роки тренувань. Найскладніше – це було фізо, на мою думку. Там багато фізичних вправ на кінці, вони дуже складно виконуються. Це важче, бо на змаганнях ти хвилин 5 виступаєш, а тут аж 45. Кожний пояс має певний рівень складності. Тобто, якщо, наприклад, взяти жовтий пояс, це база, як основа, як фундамент. Тобто, а взяти чорний пояс, то це вже пояс, після якого спортсмен стає тренером, вважається тренером. Також з цього моменту він може представляти як суддя на різних змаганнях. Тобто він вже має право оцінювати інших спортсменів. Тому це найскладніший рівень і найскладніший комплекс справ на цей пояс. Спортсменів атестував міжнародний інструктор Станіслав Жеребнов. Атестація показала, що рівень спортсменів росте, їх кількість. Також вони прагнуть досягти тих результатів, яких досягли їхні попередники – хлопці, які мають сьогодні чорні пояси, чемпіони України. Іспит тривав 5 годин. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.